Далекосхідний леопард – це перший новонароджений малюк в зоопарку від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Зараз йому вже 4 місяці. Це найкрупніший та рідкісний вид серед леопардів, говорить ведучий науковий співробітник Віктор Дьяконов. Численность їх постійно сокращається. Виною тому, звісно, антропогенна діяльність. Ну і в скорім часі ми можемо просто потеряти цей вид. Если зоопарки и заведения, природоохранные учреждения, скажем так, природоохранные территории не будут активно размножать и расселять. Серед новонароджених – білорукий гібон. Унікальність цих тварин в способі пересування на руках. Этот способ передвижения называется брахиация. Заключается он в подвешивании на руках, раскачивании и перелетании с ветки на ветку, порой на невероятное расстояние до 10 метров и более. Всього від 24 лютого в зоопарку народилося 7 тварин. Лебідь-шипун, макака-японська, леопард-амурський, рись звичайна, варій чорно-білий, тамарин едипів, гібон-білорукий. Деяких тварин обміняють, а деякі залишаться жити в Миколаївському зоопарку. Рисята родились, двоє малышей рисят, от уже більше 2 місяців. Один рисенок должен уехать в Подольський зоопарк. Ми вже в обмін отримали чорних лебедей, і рисенок уїде туди. Подрастут дети, будем думать, куда отправлять. Судьбой дальневосточного леопарда, безусловно, будет заниматься координатор европейский. Но я думаю, что мы этого самца, который родился, уже оставим себе в зоопарке для ремонта. Вот. Ну, остальной молодняк увидим, может быть, по зоопаркам Украины разъедутся, может быть, у нас останутся. За рекомендацією європейських координаторів, народжуваність тварин в зоопарку зменшили. Потому что с каждым годом все сложнее куда-либо пристраивать рожденный молодняк, а мы просто так его отдать не можем. Мы работаем по европейским программам, поэтому некоторые виды сейчас ограничены в размножении. За словами директора зоопарку, зараз новонароджених доглядають та вигодовують. Паралельно тривають перемовини щодо обміну деяких тварин. Вікторія Андрушків, Федір Бондар. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.